вулиці шумній, де людно і тісно, у справах буденних серед метушні. Милуючись, може, зоряним небом, молитву шепочучи у тишині. Я впевнена, хоч і не знаю, коли Господь тебе кликав до мене, прийди. Я думала просто, часу ще багато, а в мене є справи, мені треба йти. Чомусь те, що справді є дуже важливим, на потім всі звикли відкладати. А серед усього життя марноти Господь мене кликав до нього прийти. Шо?